Є, підказують мені, і пан Микола Колісник доєднується до нас. Пане Миколо, чуєте нас? Вітаю. Доброго дня. Добрий день. Скажіть, будь ласка, на тепер, яка енергетична ситуація на ранок, на день, на тепер, скільки населених пунктів залишається знеструмленими? На сьогодні ситуація залишається досить стабільною в загальній енергетичній системі, проте є, звісно, напруження в результаті обстрілів в окремих енерговузлах. Зокрема, застосовуються графіки погодинних відключень в Харкові. Після останніх, власне, обстрілів в Одеській області є в окремих регіонах Дніпропетровської області. На сьогодні залишається незабезпеченим електропостачанням приблизно 400 населених, малих населених пунктів. В основному це прикордонні населені пункти, де йдуть досить інтенсивні обстріли та відсутня можливість відновлення. Та в більшості вони вже є мало населеними як такі. Тим не менше, енергетики вживають максимально заходів, локалізовано максимально сили для швидкого утилізації наслідків обстрілів та відновлення енергопостачання в тих районах, де це є можливим. Зокрема, на Харківщину зосереджено максимальні сили щодо оперативних заходів відновлення енергопостачання. Активно працюємо через, зокрема, ініційований Міненерго фонд підтримки енергетики та з європейськими нашими партнерами для того, щоб отримати необхідне технічне обладнання для заміни та відновлення живлення. Працюють всі 24/7. Досить важлива ситуація, звісно, з наявністю, зокрема, необхідної генерації в суміжних системах. На сьогодні, власне, завдяки інтеграції в об'єднану енергосистему Європейського Союзу ми маємо на комерційній основі імпорт, який дає можливість збалансувати енергетичну систему. Піднімаємо питання, власне, з європейськими колегами щодо збільшення можливої так званої встановленої потужності імпорту до 2,5 мегаватт. Фактично, на сьогодні система працює в загальному збалансовано. Можливо, ще щось. Угу. Скажіть, будь ласка, ви назвали три області, де ситуація найважча, наскільки я зрозумів, це Харківщина, Дніпропетровщина і Одещина. Чи ведуться там, чи діють там стабілізаційні відключення? І якщо так, то як довго ще будуть діяти? Дійсно, в цих регіонах впроваджено, власне, по графіки погодинних відключень, виходячи з мережевих обмежень. І вони будуть, власне, діяти. Вводяться вони з метою максимально надати можливість всім споживачам збалансовано отримати доступ до електричної енергії. Проте вони будуть діяти до того моменту, доки не закінчаться дії по локалізації наслідків та можливості, скажімо, введення тимчасових схем заживлення та можливості надання, власне, повноцінного покриття балансу попиту в цих, власне, містах. Простою мовою, є певні технічні дії, які активно вживаються. Це може бути питання днів. На жаль, в деяких містах, як Харків, це може зайняти більше часу. Але в той час є питання енергоефективності. І чим більш населення відповідально підходить до споживання, включення, власне, в правильні години підготовки до цих, зокрема, окремо виділених годин подачі електричної енергії, тим більш енергетикам простіше збалансувати систему та максимально виділити більші години постачання електрики для всіх категорій в цих містах. Пане Микола, а чи є бачення, скільки часу знадобиться для відновлення? І хочу ще запитати, чи є хоча б приблизна цифра збитків? Попередньо, звісно, збитки оцінюються, і на сьогодні цей процес не закінчено, оскільки утилізація наслідків продовжується. Обладнання на сьогоднішній день має свою, якби, встановлену вартість, і такі збитки є досить значними, понад сотні мільйонів. Проте ми розуміємо, що
Фактично, на сьогодні це збитки не лише окремого обладнання, а нанесення збитків всій енергосистемі. Тому підрахунки таких збитків продовжуються. Угу. А чи можу я вас запитати, от у нас вперше Росія ударила по енергосистемі, це було минулої зими, чи винесли ми якісь уроки, чи більш ми підготовлені зараз до цього, до таких ударів? Звісно, за рахунок того результатів, які ми бачили, на жаль, після попередніх обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури, урядом було вжито заходів щодо максимального так званого захисту енергетичних об'єктів, який надав можливість зменшити наслідки від ударів цей раз, локалізувавши певні ураження. На сьогодні також здійснюється аналітика фактично наслідків, які були після останніх ударів, як по типу об'єктів, так і по тим фортифікаційним спорудам, які будувались, наскільки вони втримали удари, наскільки їх необхідно все-таки підвищити їх якість, де можливо здійснити додатковий захист, встановити додаткову якусь систему протиураження. Така аналітична робота є постійною. З попередньої також варто зазначити, що дійсно досить системний підхід щодо фортифікації об'єктів надав змогу власне і розосередити певні подальші дії. Це питання як фортифікації об'єктів, так і напрацювання певних тимчасових схем переключень, графіків роботи. Тобто за рахунок цього енергетики працюють досить злагоджено та мають змогу швидко приймати рішення щодо виходу з ситуації, яка склалася. Пане Миколо, вам дуже дякую за роботу вас і ваших колег за цей час, за цю розмову. Це Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був у нас на зв'язку. Дякую вам.